все минає, але не Бог і не любов. Не той щасливий, хто бажає кращого, а хто задоволений тим, чим володіє. Тілом мені що, але думкою щось, та ще й велике. І мудрий часто спотикається. Світло бачиться тоді, коли світло в очах є. Той розуміє юність, хто розуміє старість. Ні про що не турбуватися, ні за чим не турбуватися, значить не жити, а бути мертвим. Моя самотність відкрила мені небо. Хто не має ворогів, не має також і друзів. Довго сам учись, якщо хочеш навчати інших. У тих, хто душею низький, найкраще з написаного і сказаного стає найгіршим. Коли велика справа панувати над тілами, то ще більше – керувати душами. Подібне до подібного веде Бог. Вода без риби, повітря без пташок, час без людей бути не можуть. Істина спалює і нищить усі стихії, показуючи, що вони лише тінь її. Той ближче всіх до неба, кому нічого не треба. Природа прекрасного така, що чим більше на шляху до нього трапляється перешкод, тим більше воно вабить. Мудрець мусить із гною вибирати золото. Як нерозумно випрошувати те, чого можеш сам досягти. Треба скрізь дивитися подвійно, одне брати в душу, а друге – у розум. Нова людина має і мову нову. Кожен народжений, який усім серцем шукав, знайде і побачить те, що помітити можуть очі не всіх людей, а лише блаженних. Коли любиш неправду, ненавидиш свою душу. Щастя твоє і світ твій, і рай твій, і Бог твій всередині тебе є. Бери вершину, і матимеш середину. Душа болить тоді, коли болять думки. Сини віку – мудріші від синів дня. Світло вив мене, та не спіймав. Не кінець те, після чого ще щось має бути. Після справжнього кінця нічого бути не може. Серцем людина вічна. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал. Бо далі буде.